Персонал так само не знав, що таке ковід, і десь боявся. Це досить важкі умови. Ти приходиш, ти передягаєшся, жара, не жара, прохолодно, не прохолодно, ти передягаєшся в той костюм. З 2014 року від початку бойових дій на сході України кількість звернень серед учасників бойових дій, звичайно, збільшилася, і з року в рік вона зростала. І стало зрозуміло, що великий напрямок роботи – це, власне, і лікування, і реабілітація учасників бойових дій. 2019 рік був таким поштовхом, тобто реформа вже почала, про неї почали більше говорити, лікарні готувалися до реформи. Ми зрозуміли, що ми можемо підписатися на пакети медичних гарантій, і ми підписалися на 9 пакетів, це досить багато. Попередніх наших підрахунках, що тих, що коштів буде вистачати закладу в повному об'ємі, але розуміли і те, що десь нам прийдеться якісь структурні підрозділи десь скоротити, і ми скоротили стоматологічну службу, практично всю лишили двох стоматологів, які забезпечують надання допомоги нашим ветеранам. Але як тільки ми практично війшли в реформу, почався ковід. Готувалися дійсно до реформи, і пандемія внесла свої корективи, і ми були визначені госпіталем для надання допомоги. Ми зрозуміли, що нам десь треба перебудуватися і стати інфекційною лікарнею. Перевірили всі наші можливості, ще раз уклали собі в голові, де і як розмістити, де зробити приймальне відділення. Тобто ми спочатку обійшли лікарню, перегородили її на червону та зелену зони. Ми зрозуміли, де у нас виходи з чистої сторони, де у нас виходи з зеленої сторони. Всю логістику для пацієнта, всю логістику для медичного персоналу. Це не був один день, це насправді був такий досить об'ємний процес. Ми ходили тут зранку до вечора, це все продумували, плюс ремонтні роботи своїми силами, господарська частина, перекрити в одному місці, закрити в другому. Зрозуміли через деякий час, що десь недосконало, їздили в інфекційну лікарню, дивилися, як в них це працює, в іншу лікарню, досвід приймали. Рекомендації якісь були, але ніхто не стикався з пандемією в таких масштабах і не тільки в нас. Реально місяць нам дали на підготовку в березні. І ми це розпочали. Насправді це був великий труд для всіх. Персонал так само не знав, що таке ковід, і десь боявся. Ми визначили, що люди старшого віку і з певною патологією, з хронічними захворюваннями, з астматичними, з легенями, з захворюваннями імунної системи, тобто тих людей ми відразу якби і не залучали до роботи. Люди старшого віку так само десь ми з розумінням і якби були певні рекомендації не залучати їх до роботи. У нас достатньо людей старшого віку, які сказали, чому ні, ми готові працювати, ми будемо працювати. Ми готові працювати. Ми працювали бригадами, ми працювали бригадним методом, тобто 2 тижні ми працюємо, 2 тижні ми відпочиваємо. Потім здавали, був карантин, тобто вони не відразу йшли додому, ті люди, вони здавали ПЛР і очікували його. А потім вже поверталися додому на якийсь тиждень, потім знову ж таки на 2 тижні заходили, і ми надавали їм місце в лікарні, в тих наших відділеннях, де частково не були виділені. Ті люди проживали тут, тому що доїхати до роботи вони не могли, транспорт не ходив з навколишніх сіл, по центральних дорогах ще йшов транспорт. Час від часу виділений, але з села до траси часом бувало і по 5, по 10 кілометрів, звідти вони доїхати не могли. І тому вони в нас були і проживали. Нам вдалося і вдається далі доплачувати нашим лікарям до 300%, то, що ми можемо доплачувати в межах законодавства по ковідному пакету, ми їх доплачуємо.
і всім лікарям, медсестрам, санітаркам, які працюють з пацієнтами з COVID, всі отримують доплати. Були затримки, були часом, ну, не так часто, але вони були. Телефонували в НСЗУ, зв'язувалися з представниками, де ж дійсно кошти, тому що люди працювали надзвичайно, ну, це досить важкі умови. Це досить важкі умови. Ти приходиш, ти передягаєшся, жара, не жара, прохолодно, не прохолодно, ти передягаєшся в той костюм. Тобто це маска, це окуляри, це бахіли, це повністю комбінезон, який повністю закритий. І часом, коли дійсно було жарко, люди в них пріли. І це насправді, ти мусиш знаходитися в тому комбінезоні десь біля 4 годин. В середньому і при інтенсивній роботі, особливо інтенсивно напружена робота в реанімаційних відділеннях, та й в терапевтичних десь трошки менш напружена, але напружена. І це, ну, важко було. І вони з розумінням, багато людей з розумінням до того ставилося. І були в нас такі медсестри, які ми приходили в відділення, там майже кожен день заходили, питали, як. Чи все гаразд, вони виходили зі зміни, одні заходили на зміну, інші виходили, ми розмовляли. Звичайно, там не все десь гаразд, а ось того, а чому такі респіратори, а чому не інші, а чи можу я працювати в такому, а де роз'яснення? Ми це все роз'яснювали, ми пояснювали, що можна працювати, в якому респіраторі, скільки годин, чому так, а не інакше, як правильно вдягатися. Ну, це приїжджали до нас епідеміологи, вони це все нам пояснювали. У нас працювали студенти старших курсів. І вони були залучені як медсестри, медбрати. Вони в нас працювали і вони самі зверталися. Не на початку, але десь через 2-3 місяці вони самостійно зверталися, сказали, ми хочемо працювати, ми будемо допомагати. І вони працюють, і по теперішній час вони працюють. Ну, я сподіваюся, що все ж таки мусять якось відновити десь розподіл тої помаранчевої зони, переглянути, тому що, наприклад, да, потребують зараз дуже багато людей, велика кількість потребує постковідної реабілітації, і ми б могли її надавати. У нас є база, тому що ми об'єдналися в тому році із лікарнею відновного лікування, і ми могли б надавати ту реабілітаційну послугу по. Окрім того, реабілітації потребують інші верстви населення, які не хворіли ковідом, мали проблеми з опорно-руховим апаратом, психологічна реабілітація, ну і плюс постковідна реабілітація. Тут, напевно, треба переглядати і все ж таки десь нас відпускати заклади, тому що дуже багато людей знаходяться в простої, вони мусили б працювати. Ми платимо кошти, а вони не працюють, тобто а мусили б працювати і могли б працювати. Так, зі своїми обмеженнями, так, можна робити перед поступленням експрес-антиген-тест, ІФА, обстежувати пацієнтів, що ми робимо при поступленні в наші інші відділення. Але я думаю, що цю роботу треба відновлювати, надзвичайно потрібно її відновлювати. Тому що, ну, вже більш, майже рік, як люди без роботи практично. Вони практично без роботи. Крім того, що їм треба заробляти, годувати, вони можуть надавати ту допомогу. Десь треба переглядати це питання. Я сподіваюся, не швидшим часом, я думаю, що це питання переглянеться.